спеціалізованої школи номер 196 міста Києва. І сьогодні тема нашого уроку – це білки, денатурація білків, біологічна роль амінокислот та білків. Хімія, хімія, улюблена моя, брикети вернадські і таблиця Менделєєва. Хімія, хімія, повсюди хімія, навіть колір посміхнулася. Одні із найважливіших органічних сполук живих організмів. На попередніх уроках ми з вами розглядали будову білків, говорили, що до складу білків входять амінокислоти. І перед тим, як перейти до вивчення нової теми, давайте, будь ласка, перевіримо домашнє завдання. Домашнім завданням вам було розв'язати задачу обчислити масу 2,6 моль аміноетанової кислоти. Що нам потрібно зробити, щоб розрахувати задачу? Перш за все, нам з вами потрібно записати коротку умову задачі. Що ми знаємо? Ми знаємо, що у нас є аміноетанова кислота, і кількість цієї аміноетанової кислоти 2,6 моль. Знайти нам потрібно масу аміноетанової кислоти. Перед тим, як приступити до розрахунків, потрібно згадати формулу, за якою можна обрахувати кількість речовини. Отже, кількість речовини позначається літерою N і дорівнює вона відношенню маси речовини до малярної маси. Виходячи з цієї формули, ми можемо вивести формулу, за якою обраховуємо масу речовини. Отже, маса речовини дорівнює добутку кількості речовини на малярну масу. Для того, щоб приступити до розрахунків, нам потрібно розрахувати відносну молекулярну масу аміноетанової кислоти. Відомості про відносні атомні маси ми можемо знайти в таблиці Менделєєва. Карбон у нас 12, гідроген 1, нітроген 14 і оксиген 16. Помноживши відносну атомну масу на кількість атомів, і просумуючи все, ми знайшли, що відносна молекулярна маса аміноетанової кислоти дорівнює 75, а так як малярна маса – це маса одного моля речовини, то ми з вами одразу дісталися малярну масу речовини. Приступаємо до обрахунків маси аміноетанової кислоти. Маса в даному випадку у нас буде дорівнювати 75 грам на моль, помножити на кількість, яка дорівнює 2,6 моль. Відповідно, маса аміноетанової кислоти, яка відповідає кількості 2,6 моль, дорівнює 195 грам. Продовжуємо і переходимо до детального вивчення теми. Отже, що, які сполуки називають білками? Білки – це нітрогеновмісні органічні сполуки, які складаються із залишків альфа-амінокислот, з'єднаних між собою пептидними зв'язками. Я нагадую, що амінокислоти у нас мають дві характеристичні або функціональні групи. Це аміногрупа та карбоксильна група. За рахунок сполучення залишків амінокислот, які містять різні характеристичні групи, утворюється пептидний зв'язок і утворюються молекули, які називаються пептиди. Якщо таких молекул у нас з'єднується багато, то утворюються поліпептиди або білки. Отже, якою є класифікація білків? Всі білки у нас поділяються на прості та складні. Прості, що називають протеїни, складні називають протеїди. Протеїни – це в нас альбуміни і глобуліни. До складу цих білків входять лише залишки амінокислот. Складні, їх назва протеїди – це в нас глюкопротеїди, ліпопротеїди, фосфопротеїди і хромопротеїди. Окрім залишків амінокислот входять ще залишки або глюкози, або жирів. Зверніть увагу на будову білка, який зветься гемоглобін.
до складу цього, цієї молекули, як ви бачите, входить дуже велика кількість атомів. Спробуйте порахувати відносно молекулярну масу даного білку. До речі, гемоглобін відповідає за газообмін в нашому організмі і знаходиться в еритроцитах крові. Якщо подивитись на інші білки, такі як інсулін, рибонуклеаза, ви бачите, що до складу цих білків входить різна кількість амінокислот. Відповідно, до складу цих білків входить різна кількість амінокислот. Якщо переглянути молекулярну масу цих білків, то вона значно велика. До речі, англійська жінка-вчена Дороті Кроуфорд-Ходжкін методом рентгеноструктурного аналізу дослідила просторову будову білку, який називається інсулін. Структурна будова білку. Якою ж є структура, власне, самого білку? Ви вже бачите на слайді, що структурна організація білку є досить складною. Розрізняють первинну, вторинну, третинну і четвертинні структури білку. Що таке первинна структура? Це послідовне з'єднання амінокислот в ланцюжок. Уявіть, будь ласка, намисто. Отаким і буде будова, структура, власне, первинного білку. Якщо це намисто, згортається в спіраль, у нас виходить вторинна структура білку. Тепер уявіть, що дана спіраль згортається ніби в клубочок. І це в нас третинна структура білку. А якщо таких спіральок або вторинних структур з'єднати декілька і згорнути їх в клубочок, у нас буде четвертинна структура білку. Це надміцний білок, який входить до складу наших нігтів, волосся тощо. Так от, користуючись математичними розрахунками, Лайнус Карл Полінг розробив спіральну модель будови білку, наблизивши науку до розшифрування структури ДНК. Фізичні властивості білку. Фізичні властивості білку, так само, як і амінокислот, досить різноманітні. Тут буде все залежати, в якій послідовності амінокислоти з'єднуються в білку. Він може бути як розчинний, так і нерозчинний у воді. Багато білків, до речі, утворюють колоїдні розчини. Білки мають різний смак, колір, запах. Температури, за яких відбувається руйнування білку, також специфічні для кожного з них. Все буде залежати від того, в якій кількості та в якій послідовності амінокислоти входять до його складу. Переходимо до вивчення хімічних властивостей білку. Білкам властиві гідроліз, це розпад до амінокислот під дією або ферментів, або неорганічних речовин, такі як луги та кислоти за нагріванням. Денатурація – це порушення вторинної і третинної структури білка під впливом зовнішніх факторів. Розпад білку при сильному нагріванні, яке називається або горіння, або гниття, відбувається повне руйнування білкових молекул із виділенням литких продуктів. І ми вже говорили з вами на попередньому уроці з приводу того, що амінокислоти мають амфотерні властивості. Так от білкам дана властивість також притаманна. Більш детальніше ми з вами розглянемо саме явище денатурації білків і які чинники зумовлюють її. Це можуть бути або хімічні, або фізичні чинники. Із хімічних чинників це зміна кислотності середовища, солі важких металів, органічні розчинники, органічні та неорганічні речовини у високих концентраціях. Фізичні чинники – це висока температура, ультрафіолетове, радіоактивне опромінення, механічний вплив, наприклад, вібрація. Зворотні реакції до денатурації є процес ренатурації. Якщо, наприклад, чинник, який впливає на білок і руйнує його структуру, усунути, то
Це призводить до зворотньої реакції, тобто білок може повернутися до вихідного стану. Зрозуміло, що такий вплив можуть спричиняти лише фізичні, наприклад, механічний вплив, вібрація. І якщо усунути даний вплив, білок може повернутися до вихідного стану. Отже, спробуємо довести, що такі речовини, як луги, кислоти та спирт, справді спричиняють денатурацію білку. У пробірку вносимо декілька крапель білку курячого яйця. Додаємо трішечки води, щоб утворився розчин. В розчин, що утворився, додаємо луг. Додали декілька крапель лугу. В пробірці ви можете спостерігати денатурацію білку. Він ніби згорнувся. Таке відбувається, коли ви білок курячого яйця поміщаєте у гарячу воду. Те саме ми спробуємо з вами зробити, але замість лугу ми додамо кислоту. Декілька крапель білку та додаємо кислоту. Як ви бачите, що у нас безбарвні розчини. Трішечки почекаємо. Через деякий час ми з вами спостерігаємо точнісіньку таку реакцію. Це свідчить, що розчини лугів і кислот здатні руйнувати білок. Спробуємо подіяти на білок, зокрема розчин білку, спиртом. Додаємо спирт. Спирт у нас теж прозорий розчин. Як ви бачите, що тут реакція відбувається миттєво. Відбувається з нашим білком, коли ми піддамо його нагріванню. Вже ми також готуємо розчин білку. Закріплюємо пробірку у пробірку тримачі. Я нагадаю, що це має відбуватись у верхній третині пробірки. І згадуємо про правила техніки безпеки при роботі із пальником. Спочатку ми маємо прогріти пробірку повністю. Коли вона нагріється, ми можемо нагрівати лише нижню її частину, де, власне, відбувається реакція. Ви можете пересвідчитись, що наш білок приготувався, тобто денатурував. Існує ряд кольорових реакцій, які доводять наявність білку в тих чи інших продуктах. Однією з таких реакцій є, власне, біуретова реакція. Ми готуємо з вами розчин білку. До розчину білку ми додаємо блакитний розчин купрум сульфату. Буквально декілька крапель. Розчин лугу. Також декілька крапель.
інтенсивному перемішанні ми з вами спостерігаємо появу фіолетового забарвлення. Наступною такою реакцією є ксантопротеїнова реакція, яка доводить, що до складу білку входять ароматичні амінокислоти. Готуємо розчин білку. Та до розчину білку ми додаємо нітратну кислоту. Відбувається за нагрівання. Закріплюємо провірку тримачів. Я нагадаю, що це має бути у верхній третині. І пам'ятаємо про те, що ми спочатку прогріваємо повністю всю провірку. Коли пробірка нагріється, ми можемо зосередити лише в нижній частині полум'я. Ми можемо спостерігати жовте забарвлення, яке доводить, що до складу білку входять амінокислоти, що містять ароматичний сикл. Білки в нашому організмі проявляють безліч функцій, основними із яких є каталітична, гормональна, структурні функції, захисна. Досить різний вміст білку є у продуктах харчування. А тепер перейдемо, будь ласка, з вами до завдання до року і спробуємо розглянути дану задачу. Зверніть увагу, добовий раціон людини має включати не менш ніж 40 грамів білку. Масова частка білку в рибі 20%. Якщо звернутися до попереднього слайду, ми там це вже з вами бачили. Чому має дорівнювати маса риби, яку повинна з'їсти людина за день, щоб забезпечити свою добову потребу в білку? Запишемо скорочену умову задачі. Отже, маса білку, яка нам дана, це 40 грамів. Масова частка білку в рибі 20%. Або якщо перевести в абсолютні числи, це 0,2. І знайти ми маємо масу риби, яку потрібно з'їсти людині, щоб забезпечити добову потребу в білку. Розв'язувати дану задачу ми будемо з вами за допомогою формули, де масова частка дорівнює маси речовини, відношенню маси речовини до маси суміші. В даному випадку маса суміші у нас буде саме риба. Маса суміші дорівнює 40 грамів білку поділити на масову частку 0,2. І це дорівнює 200 грамів. Тому, щоб забезпечити добову потребу білку, вживаючи лише рибу, людині потрібно з'їсти 200 грамів риби. Отже, зробимо висновки. Білки – це високомолекулярні природні полімери, які складаються із залишків амінокислот. Склад білків надзвичайно різноманітний. І забезпечується він завдяки послідовному з'єднанню різних амінокислотних залишків і їх кількості. Будова білків вирізняється, як ви зрозуміли, дуже великою складністю. Кожен білок має лише йому властиву послідовність амінокислот. І білки є дуже важливим будівельним матеріалом клітин тваринних організмів. Домашнє завдання. Ми вже з вами сьогодні під час уроку розв'язали подібну задачу. Трошечки ускладнимо
завдання. Яку масу риби, м'яса чи сиру повинна споживати доросла людина, щоб забезпечити добову потребу білка масою 120 грамів у раціоні? При цьому масова частка білка у 100 грамах м'яса дорівнює 20%, риби – 18%, сирі – 34%. І друга задача. Масова частка білків арахісу становить 27%, а масова частка нітрогену в білках арахісу – 17%. Нам потрібно розрахувати масу нітрогену в 100 грамах арахісу. На цьому наш урок завершено. Дякую за увагу і успіхів вам у навчанні!